Я Храпак Устим, я граю за команду «Зміна», це з Білої Церкви. Взагалі, перенесли сьогоднішню гру з Дюш 15, та як вважаєш, що вам не хватило до перемоги? Ну, Дюш 15 дуже сильна команда, я вважаю, що нам не хватило трішки характеру і реалізації. І взагалі, які цілі ставить перед вами ваш тренер на цей турнір? Ми, звісно, хотіли вийти з групи, але зараз ми вже не вийшли і хочемо виграти слідуючу гру. І взагалі, ти вже третій день в Вінниці, як тобі місто, як тобі турнір, чи все подобається? Турнір дуже подобається, місто красиве, Вінниця. І взагалі, як ви готувалися до турніру? Чи у вас були якісь особливі тренування, чи ви готувалися звичайному? Були тренування тим составом, який грає зараз. 2-3 тренування десь.